Усі скульптури зображають Джексона на різних етапах його кар'єри. Перша присвячена зірковому дитинству співака, друга – періоду виходу альбому «Dangerous», а третя фігура особлює Майкла під час підготовки світового туру «This is it». Хореографи, котрі працювали із Джексоном останні кілька років його життя, зізналися, що коли побачили копії, по шкірі пробігли мурашки. Ця скульптура є моєю улюбленою, тому що тут деталі його обличчя передані просто фантастично. Усе, починаючи від носа і закінчуючи тоном шкіри, видається дуже реальним і правдоподібним. Копія зроблена дуже добре, особливо мені подобаються одяг і афрозачіска юного Майкла. Я не можу відірвати погляду від цієї скульптури. Під час презентації воскових фігур були задіяні актори з музичної вистави «Thriller Live», яка наразі йде в одному із лондонських театрів. Тож відвідувачі музею побачили на сцені не три копії Джексона, а цілих шість.